Всім привіт, друзі! З вами я, Віктор, і вітаю вас на оновленому та дерусифікованому каналі Vector.ua. Відтепер весь контент, який буде виходити на цьому каналі, буде виключно українською мовою. Це моє перше відео після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ця війна спонукала мене повністю відмовитися від мови агресора і підтримати та розвивати україномовний контент. Сьогодні я хочу поділитися своїм досвідом використання iPhone 13 Pro Max. І розповісти вам, що мені сподобалось в цьому телефоні, а що ні. І так, поїхали! Я активно користуюсь iPhone 13 Pro Max вже 7-й місяць. І за цей час мене все ще досі приємно дивують акумулятор та енергоефективність. В моєму сценарії використання iPhone 13 Pro Max працює близько 10-11 годин роботи екрана при практично максимальній яскравості. Це дуже і дуже крутий результат. І насправді іншим телефонам ще досить далеко до цих показників. В реальному житті цього вистачає на повноцінний день максимально активного використання. А якщо ви користуєтесь телефоном не дуже активно, то він буде тримати заряд 1,5-2 дні. Як ви знаєте, блок живлення не йде в комплекті з айфонами. І час зарядки буде залежати від того, який у вас є блок, ну і або яким блоком ви будете заряджати. iPhone 13 Pro Max підтримує швидку зарядку потужністю 27 Вт. Я використовую ось таку зарядку, ГАН-зарядку Ace Fast. Від 0 до 100% iPhone 13 Pro Max цією зарядкою заряджається за 1 годину 40 хвилин. Що зовсім не швидко. І китайські флагмани можуть з легкістю переплюнути ці показники. Але тут є і свої плюси. Більше ніж за півроку максимальна ємність акумулятора на моєму смартфоні становить 98%. І ці 2% зникли приблизно місяць тому. А отже, можемо зробити висновок, що акумулятор на iPhone 13 Pro Max деградує дуже і дуже повільно. Звичайно, потрібно доповнити, що я ввімкнув оптимізацію заряджання і в основному не дотягував до того, щоб телефон розряджався повністю в нуль, а ставив на зарядку раз в день, коли заряд був нижче 20% і десь годину заряджав телефон до 80%. Такий сценарій повинен продовжити життя акумулятора. Дизайн телефона – це, звісно, справа смаку, але мені в цілому такий дизайн подобається. Хоча глянцеві грані зі сталі може й не найкращий варіант з практичної точки зору, тому що вони збирають всі розводи, відбитки пальців та мілкі подряпини одразу, як тільки ви дістанете телефон з коробки. Але більшість людей буде носити телефон в чохлі, як це роблю і я. Тому це не така й велика проблема. Телефон великий і важкий. Це насправді найбільший флагман компанії Apple за всю історію. І спочатку дуже довго ти звикаєш до його габаритів та ваги, оскільки боїшся його випустити з рук, щоб не розбити. Але коли ти звик до цього телефону, як він лежить в тебе в руці, то на інші, на менші телефони вже не хочеться переходити. Від матової задньої кришки я просто в захваті. Ніяких відбитків пальців вона взагалі не збирає, що не може не радувати. Блок камер демонструє, що в тебе дійсно флагманський пристрій компанії. І в цілому ти відчуваєш, що в руках тримаєш дорогу, якісну річ. Звичайно, в iPhone 13 Pro Max найкращий дисплей, який тільки коли-небудь встановлювався в телефони. І я зараз не про частоту оновлення в 120 Гц. Мені насправді і 60 Гц в айфонах було достатньо. Хоча в iPhone 13 Pro Max все просто надзвичайно плавно. Взагалі мене радує дисплей максимальною яскравістю та передачею кольорів. Екран відкалібрований з заводу ідеально та передає максимально реальні кольори, а не прикрашає їх, як це робить, наприклад, компанія Samsung. А отже, за допомогою цього дисплею можна обробляти фотографії, і ви завжди будете впевнені в результаті. А при максимальній яскравості можна легко користуватись телефоном навіть під палючим сонцем. Також помітив, що компанія Apple попрацювала над своїм косяком, який був в попередніх
моделях. А саме те, що коли ти навантажуєш телефон і в тебе яскравість в телефоні стоїть на 100%, то з часом телефон перегрівався і яскравість падала автоматично, хочеш ти цього чи ні, і падала досить сильно. Наприклад, зі 100% могла впасти до 20-30%. І на екрані практично нічого не було видно. Це мене максимально сильно бісило, коли я користувався 12-м айфоном. В iPhone 13 Pro Max таке падіння яскравості практично не зустрічається. Я за весь час користування цим телефоном всього декілька разів помічав зниження яскравості. І то зниження це було незначне, відсотків на 20-30. Було таке, коли я декілька разів грав в ігри, при цьому телефон був на зарядці і телефон був в чохлі. Телефон трохи перегрівався і, звісно, було незначне зниження яскравості. Також я помітив зниження яскравості, коли тільки оновився до iOS 15.4 і перший день з енергоефективністю були якісь трабли. Але на наступний день вже система якось там оптимізувалася і все, телефон працював і надалі дуже стабільно і зниження яскравості більше не помічалося. Тему про продуктивність процесора я взагалі думаю не варто довго розбирати, адже тут і так все всім зрозуміло. Потужності процесора вистачає абсолютно для всіх задач. Я думаю, що ще років 5 мінімум цієї потужності буде точно достатньо. Apple A15 Bionic разом з оптимізованою системою не перестає радувати швидкістю відгуку та швидкістю запуску всіх додатків. Найцікавіший пункт – камери. Звичайно, в iPhone надзвичайно круті модулі камер. По якості запису відео iPhone досі лідер, а по фотоможливостям займає також лідируючі позиції і конкурує з іншими флагманами. В iPhone 13 Pro Max завезли багато різних режимів та функцій. Але якщо бути відвертим, то спочатку я трохи погрався цими різними функціями, тому що було насправді цікаво, але потім взагалі їх не використовував. Це при тому, що я регулярно щось знімаю та фотографую на свій смартфон. Тому залишається відкритим питання, навіщо я переплачую кошти за ті речі, якими я взагалі не користуюсь. Наприклад, Apple ProRes, якому так багато уваги було виділено на презентації. Але по факту це зовсім не потрібна штука для телефону, котра займає 6 ГБ за хвилину такого відео в форматі 4К. Це надзвичайно багато і я пару разів зняв такі відео в Apple ProRes і більше цією функцією не користувався, тому що якість по суті не сильно міняється. Стилі фото один раз налаштував і, в принципі, використовуєш. А от кіноефект можна інколи щось познімати для соціальних мереж. Але для повноцінної зйомки якості відео в Full HD, на мій погляд, замало. Але от саму зйомку відео в порівнянні, наприклад, з попередніми айфонами дійсно підтягнули. І тепер різниця насправді помітна. Кращі кольори, кращий динамічний діапазон, краща кольорокорекція, краща деталізація, краща стабілізація. Адже збільшили матрицю, збільшили розмір пікселя і тому подібне. Тому в цілому якість відео на iPhone 13 Pro Max краща, ніж на попередні айфони. Це вже не кажучи про те, що завезли шикарний макрорежим. Фронтальна камера непогана, знімає якісне 4К відео, але флагмани компанії Samsung просто розривають фронталку айфона, тому що в айфоні в фронтальній камері досі нема автофокусу. Що стосується інших пунктів, таких, наприклад, як розблокування телефону, то тут маємо незамінний Face ID, який працює надзвичайно чудово, і аналогів йому просто нема на ринку. Так, під час пандемії, коли всі змушені були носити маски, Face ID був не дуже зручним методом розблокування телефону, адже кожен раз маску приходилось спускати. Зараз же, коли пандемія коронавірусу трошки відійшла, на другий план це
Просто незамінна річ. Дуже гучні та дуже якісні стереодинаміки, які насправді хочеться використовувати і для прослуховування музики, і під час ігор, і під час перегляду фільмів, і так далі. Також в плюси можна записати найкраще вібро на ринку, гарна якість зв'язку, гарний Wi-Fi, непоганий GPS, а також класні мікрофони. Але і мінуси в телефона також є. По класиці це Lightning роз'єм. Дуже повільний та вже застарілий роз'єм, котрий як мінімум змушує завжди всюди брати з собою Lightning кабель. А отже, додатковий кабель прийдеться завжди носити з собою. В той час як всі інші пристрої використовують найпрекрасніший USB Type-C. А як максимум не дає змоги підключати сторонні хаби та використовувати інші пристрої. Такі, наприклад, як сторонні мікрофони, зовнішні мікрофони, карти пам'яті і тому подібне. Також до мінусів можна віднести вартість пристрою та вартість ремонту будь-якої деталі. Тому, щоб не розбити телефон, я одразу на дисплей наклеїв якісне захисне скло і одразу придбав якісний захисний чохол для цього телефону. До речі, я придбав собі чохол компанії Nilkin. В принципі, дуже гарний чхол, мені подобається, можу рекомендувати. Відсутність Always On Display також трохи засмучує, адже в конкурентів ця функція є і вона просто чудово працює. Можливо, колись на айфони також завезуть Always On Display. Загальні враження та висновок. Коли ти купуєш такий смартфон, ти перестаєш дивитися та відслідковувати якісь інші моделі. І, скоріш за все, ти навіть не захочеш обновлятися найближчі пару років, так точно. Адже iPhone просто працює, без глюків, без тормозів. Не потрібно довго налаштовувати телефон, не потрібно щось перепрошивати і тому подібне. Просто достав з коробки, ввів свій Apple ID, налаштував його трошечки під себе, скачав програми, якими ти користуєшся, і все. Він просто працює. Нема ніяких перезавантажень, глюків і тому подібного. І в тебе в смартфоні є все і навіть трошки більше. Особисто мене все задовольняє в цьому телефоні. І я планую оновлюватись лише тоді, коли компанія Apple встановить USB Type-C в свої айфони. Як це вже відбулось з айпадами. Але якщо ви мене запитаєте, чи рекомендую я абсолютно кожному цей телефон, то я відповім вам, що ні. Адже це дуже дорогий телефон. Не кожен пересічний громадянин буде використовувати його на всі 100%. Тому багатьом він просто не потрібен. Цей телефон підійде для тих, хто має змогу його купити і знає, що буде використовувати всі функції, які є в цьому пристрої. Або, наприклад, для тих, хто хоче один раз витратити велику суму грошей і закрити питання з вибором телефону на найближчі 5 років. Для всіх інших є не менш класні, але набагато дешевші iPhone 11, iPhone 12, ну або iPhone 13. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось, і ви обов'язково поставите вподобайку та обов'язково підпишетесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А якщо вам подобається те, що я роблю, і ви хочете, щоб я мав змогу і далі знімати нові відео, підтримайте мене на Patreon або PayPal, або можете стати спонсором мого каналу на YouTube. Всім буду безмежно вдячний. Хоча, якщо у вас є можливість донатити, в першу чергу донатьте на ЗСУ. А мені й вподобайки з підпискою вистачить. Бережіть себе, слава Україні!